Два мобільних центри надання адміністративних послуг, автомобіль та мобільні кейси. Таку допомогу отримала Донецька область в рамках реалізації проєктів програми розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Канади та Європейського Союзу. Де працюватиметься техніка, дізнаєтесь з наступного сюжету. Донецька область отримала два мобільних ЦНАПи, а також спеціалізований автомобіль та мобільні кейси для надання адміністративних послуг. Їх минулого тижня у Краматорську міжнародні партнери офіційно передали Донецькій та Луганській областям. Адміністративні послуги будуть надаватися мешканцям, в тому числі і окупованої території, які перетинають, і які перетин окупованої території здійснюється саме для отримання цих послуг. Тобто, якщо людині не потрібно їхати по території області, перша перевага основна. Друге, люди похилого віку, часові витрати тощо, також приїхали до КПВВ, не потрібно далі рухатись. Мобільні ЦНАПи працюватимуть у Сіверській ОТГ та Мар'їнському районі. Солидарська ОТГ отримала автомобіль для надання соціальних послуг, а Волноваське управління соціального захисту – два мобільні кейси для виїзного обслуговування населення. Будемо робити симбіоз, тому що ми будемо надавати як адміністративні, так і соціальні послуги. Це буде проходити на КПВВ, так, для осіб, які перетинають КПВВ з непідконтрольної території, а також мобільний офіс буде використовуватись для населених пунктів, які знаходяться віддалені від центру надання. Центр у нас знаходиться стаціонарний в місті Мар'їнка, відповідно, ми надаємо там стаціонарні адміністративні послуги. Окрім адмінпослуг, мобільні ЦНАПи повністю оснащені необхідною технікою та обладнанням, яке дозволить забезпечити комплексне обслуговування громадян на дому. Здесь есть набор медицинских инструментов, который позволяет бесконтактно смерить давление глазного дна, смерить артериальное давление, померить пульс и кислород в крови уровень, померить сахар в крови. Понимаете, для социальных работников очень важно, чтобы человек мог обслуживать себя как можно дольше. И поэтому вот предотвращение прединсультных, прединфарктных состояний, когда мы можем видеть по элементарным показателям, что есть риск, мы можем это предотвратить. Окрім того, автомобілі облаштовано обладнанням для прибирання та прання, інструментами для ремонту приміщень, садівництва, заготівлі дров, ремонту одягу тощо. Також персонал ЦНАПів здійснюватиме доставку їжі та побутових товарів, надаватиме послуги електрика, сантехніка та столяра, а ще соціально-психологічні послуги.